продукти харчування, консерви, смаколики, одяг та інші найнеобхідніші речі на передовій – такий своєрідний великодній кошик зібрали школярі міста Мукачева. Ми дуже довго думали над тим, як би ми могли допомогти та підтримати воїнів АТО, зокрема нашу Мукачевську 128-му гірсько-піхотну бригаду, які зараз оберігають кордони України та захищають її. Було безліч ідей та пропозицій, але все ж таки ми вирішили зупинитися на даній волонтерській, на даному волонтерському проєкті, який називається «Пасхальний кошик для воїна АТО». Завдяки підтримці батьків Мукачівського центру позашкільної освіти та управління освіти, які підтримали ініціативу молоді, благодійна акція стала наймасштабнішою за останній час. Дуже приємно вражені тою кількістю, яку діти зібрали. Це понад тонну 400 кілограмів продуктів харчування, це безмежна кількість листівок, це безмежна кількість оберегів. Я думаю, що тим воїнам, які нас оберігають, які приймають участь у захисті нашої держави, буде напрочуд приємно, що діти міста Мукачево про них думають. Є спілка ветеранів АТО, то ми співпрацюємо з цією спілкою. Вони дали нам контактні телефони 128-ї механізованої бригади, тож ми з ними зв'язалися і попросили для того, щоб передали дані сухі продукти харчування воїнам, які перебувають на зоні АТО. Урочисто передали символічний великодній кошик воїнам АТО старшокласники у центрі позашкільної освіти. Передаємо задану картку обліку по зібраних сухих продуктів харчування по волонтерській акції «Пасхальний кошик воїнам АТО». Дякую. Дякую за підтримку. Дуже приємно, що діти відгукнулись на такий наш запит, тому що військовослужбовці дуже потребують уваги, адже коли ми повернулися з зони АТО, деякі військовослужбовці і взагалі потрібна їм підтримка, особливо з домашньої сторони, сімейної, адже військовослужбовці повинні знати, що вони комусь потрібні, тому що на війні вони більше відчувають плече побратима, аніж буває, наприклад, вже в житті, вже тут. В мирному. Найбільше військових вразила та кількість власноруч зроблених дітьми оберегів, ляльок-мотанок, написаних від руки листівок. Найдорожче – це просто лист від дитини, від доньки чи сина, просто від незнайомої дитини, яка просто написала лист подяки солдату за те, що вона має можливість сходити до школи, навчатися і вірити в наше майбутнє і краще нашої України. Дорогий солдат, дякуємо, що ти захищаєш нас. Молимося, щоб Бог зберіг тебе. Повертайся живим. Божих тобі благословінь і сильної віри в Бога.